Мініагро, Київ, Південь, селище Гливаха. Трактора в наявності. На площадці на сьогоднішній день Orion RD-404. Джинма на стандартній шині. Джинма на широкий. Денфенг 244, вже другий. Денфенг на широкій шині. Ловол 244. Шифен 240 з блокуванням, з боковим радіатором. Шифен 404C з примусовою гідравлікою. Кубота GL300. Кіномото CX14. Ісек СІЛ 21. Соліс 26 екстра на газонній шині. Соліс 26 екстра. Ловол 244 з задніми противагами. Дашком Шифенг 354 рівнівний, два штучки, сівалочка 16-рядна, Соліс 50-ка з кабіною з реверсом, Соліс 105-й з кабіною. Також булати отримали 244-й з коробочкою 3+1 на 2 і коробкою 4+1 на 2. Причіпне навісне обладнання, фрези, борони, сажалки, копалки, коси, плуги. Мініагро, Київ, Південь, селище Гливаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик.